Без вікон, без дверей, а подекуди і стін. Ось ця недобудова могла приймати спортсменів уже наступного 2019 року. Це майбутній реабілітаційний центр для учасників АТО та інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату, де вони зможуть тренуватися з різних видів спорту. Втім, уже йде третій рік, а виконаних робот – на 12%. У головному корпусі повністю дах накритий, плити поставлені, засипані ями. Тут було біля 50 ям глибиною до 10 метрів. Збиті оці от бетонні тут плити, електроенергію проведено сюди, воду. На це вже пішло біля 5 мільйонів з обласного та міського бюджетів, а також фонду регіонального розвитку. Ще до мільйона допомогли спонсори. Чому ж роботи призупинилися, неважко здогадатися, через затягування із виділенням коштів. Всім, хто треба, це цінно на словах, бо як сказати, як губернатору на словах, що Олександр Михайлович буде вам фінансування, бо Богдан Стахович, я буду, обіцяю, буде фінансування, місяці йдуть, а тоді гроші дають. Фактично дають у жовтні місяці. Ну що ти в жовтні тут робити? Та це півбіди. Якщо закладений кошторис складав біля 36 мільйонів, зараз після інфляції кількаразового підвищення цін будівництво вдвічі здорожчало. Будматеріали дорожчають, зарплати теж потрібно підвищувати. Тепер уже вийде то більше, десь до 70 мільйонів. Представники федерації працюють над отриманням іноземних грантів. Але там, зізнаються, не поспішають інвестувати кошти через ситуацію в країні. На днях зверталися і до Ужгородської міськради. Просили виділити 2 мільйони гривень. Тоді фонд регіонального розвитку зможе дати ще 5. За ці кошти планують облаштувати хостел і так заробляти на будівництво центру. Оце ми тут буде з нуля будемо будувати, лише фундамент залишається. Фундамента нема, тут стяжку треба, тут ще ями були глибиною до 10 метрів. Тому що нам треба столиця зробити, зробити кімнату. У міській раді запевняють, що бюджет міста не в змозі повністю профінансувати об'єкт. Левова частка все ж на плечах області. Утім, готові виділити 10% співфінансування. Наше обов'язкове співфінансування – це не менше 10%, тобто ми в районі 500-550 тисяч гривень з міського бюджету плануємо виділити на будівництво даного об'єкту. Коли саме кошти надійдуть, поки невідомо, але вже точно не раніше квітня. Планування бюджету здійснюється, як правило, в кінці грудня, на початку січня. Вільних коштів немає. І ми плануємо, що якщо буде перевиконання дохідної частини бюджету за результатами першого кварталу, то ми цю долю співфінансування передбачимо, винесемо на розгляд депутатського корпусу. Якщо роботи будуть профінансовані у запланованому обсязі, то спортивно-реабілітаційний центр запрацює щонайменше 2030 року.